27 вересня православні християни відзначають Воздвиження чесного і животворящого Христа Господнього. Це одне з 12 головних церковних свят. Воно встановлено на згадку про віднайдення та воздвиження Христа Господнього. Крестне страдання і смерть нашого Господа, нашого Ісуса Христа на кресті явилась кульмінацією всього Його земного пути. Православ'я – часть 12 праздників посвящена Божій Матері, а часть посвящена Господу нашому Ісусу Христу. І, як говорить апостол Павел, що ви іскуплені не серебром і золотом, а драгоценною кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тому воздвиження відноситься к господським 12 праздникам. Історія, пов'язана з Христом Господа, не закінчилася на моменті розп'яття Ісуса Христа. З Голгофи вона тільки почалася. Язичні імператори, які були до Константина Великого, пыталися всіми можливими способами стереть з пам'яті християн ті святі місця, які були зв'язані з життям Господа нашого Ісуса Христа. Тому то місце страдань, Голгофа, крест, був втрачений і довгий час знаходився в забвенні. Щодо віднайдення Господнього Христа, то християнська традиція передала нам кілька різних легенд. Три з них приписують знахідку святій Олені, матері імператора Костянтина Великого. З приходом власті Константина Великого все змінилось. Після одержаних їм побед над ворогом, Константин Великий в видінні увидів крест, на якому була надпись «Сім побеждай». Це видіння зажгло серце Константина Великого, и он хотел обрести настоящий крест Господень, на котором был распят Господь наш Иисус Христос. Это дело он поручил своей матери, равноапостольной царице Елене. Хотя мать уже была в преклонных годах, но она с радостью взялась за такой труд. И плодом этих трудов, после того, как равноапостольная Елена прибыла в Иерусалим, Палестину, она расспрашивала у многих людей, где найти крест. Но, к большому сожалению, все попытки заканчивались неудачно. И ей однажды указали на еврея, старого еврея, который знал, где находится крест Господень. Он указал на капище языческое, и на этом капище стояла статуя богини Венеры. Равноапостольная царица Елена приказала разрушить это капище и начали копать. И совершилось чудо. Были найдены три креста. И, естественно, возник вопрос, какой из них крест Христов? На котором из них был распят Господь наш Иисус Христос? Решили сделать так, что в одном из домов была женщина, находившаяся при смерти. И начали на эту женщину возлагать кресты поочередно. И когда последний крест был возложен, то женщина почувствовала, как в нее вошла сила жизни. И уже не оставляла сомнений, что это крест Христов. Саме слово «воздвиження» означає піднесення, тобто урочистий обряд почитання та прославлення Христа Господнього. В 326 году был найден крест Господень. И это событие собрало большое количество людей. Каждый считал своим долгом приложиться к этой величайшей святыне. Патриарх Макарий при содействии духовенства епископата поднимал крест вверх, и это событие названо воздвиженным чесного и животворящего креста Господня. Свята цариця Олена спорудила більше 80 храмів в місцях, пов'язаних з земним життям Спасителя. Воодушевленные такой находкой, царь Константин и царица Елена соорудили более 80 храмов. Эти все храмы связаны с жизнью Спасителя Господа нашего Иисуса Христа. Голгофа, Гефсимане и другие. По поручению Константина Великого в Иерусалиме был воздвигнут храм в честь воскресения Христова. В комплекс этого храма входят и гроб, и Голгофа, и место погребения. Все эти святыни, которые были найдены, гвозди, крест, разошлись по всему православному миру. И люди имеют возможность приложиться к частицам Древа Господня. В нашей Днепропетровской епархии есть два храма, посвященные этому событию – воздвижению чесного и животворящего креста. В Троицком соборе Днепропетровска есть маленькая частичка – чесного Древа Господня. Є кілька варіацій іконографії свята.
Загальна композиція пов'язана з подією віднайдення чесного Христа Господнього в Єрусалимі в 326 році. На передньому плані, на напівкруглому амвоні підвищенні, зображується святий патріарх Єрусалимський Макарій, який після набуття істинного Христа Господнього поставив його на огляд всіх віруючих. З боків від патріарха Макарія, як правило, зображуються служителі церкви, які допомагають йому воздвигнути хрест Господній. Також в оточенні патріарха, тільки нижче, зображуються віруючі, які дивляться на споруджений хрест. По краях ікони, за традицією, зображується святий рівноапостольний імператор Костянтин Великий і рівноапостольна цариця Олена – головні ініціатори пошуку, виявлення і встановлення свята на честь чесного і животворящого Христа Господнього. Святкування Воздвиження триває 9 днів – з вечора 27 вересня і до 5 жовтня. Праздник Воздвижения Честного Животворящего Креста является постным днем. В этот день всегда православные христиане постятся, потому что они вспоминают то страдание и ту боль, которая досталась нам наше спасение. В храмах совершается праздничное богослужение. В кафедральных соборах и в монастырях совершается сам чин Воздвижения. Этот чин символизирует тот, как поднимался крест патріарх Макарій. Хрест є откровенням про світ, людину і Бога. Таємницю Голгофського Христа нелегко збагнути без смирення та глибокої віри до Бога і церкви. Тож поклоняємося в цей день не предмету, а спомину про страсні події і жертву Спасителя. В Єрусалимському храмі був жертвенник, на якому приносили жертви за гріхи ізраїльського народу. Крест Христов став жертвенником, на котором была принесена бесценная жертва за все человечество, за грехи всего человечества. На кресте была пролита драгоценная кровь Господа нашего Иисуса Христа. В этот день в храмах совершается праздничное богослужение. На вечерней службе, на великом словословии крест выносится для поклонения верным. Событие, которое случилось в 326 году, отделяет нас большим временным промежутком. Но участвуя в богослужении, приходя на службу, молясь, стоя и взирая на крестное древо, мы можем мысленно переноситься в те далекие времена, когда патриарх Макарий с царицей Еленой в сослужении всего духовенства воздвизал крест Господень. Мы получили оружие на дьявола, оружие, которым каждый человек может воспользоваться. И православный христианин ограждает себя крестным знаменем, произнося такие слова: «Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь». Крест есть победа, как поется во многих церковных песнопениях. Вустами Христа Спасителя церква пропонує віруючим, які поклоняються Христу, взяти свій хрест і йти впевнено тернистим, вказаним Ісусом, шляхом, який приводить до вічної слави. Свято Воздвиження нагадує нам про наш обов'язок шанувати, любити і визнавати Святий Хрест. Православний календар з 28 вересня по 5 жовтня. За церковним календарем у суботу 28 вересня після свято Воздвиження церква згадує великомученика Микиту. 29 вересня – неділя 15 після П'ятидесятниці, після Воздвиження, вшановують великомученицю Єфимію Всехвальну. 30 вересня – понеділок, Свята Православна Церква згадує мучениць віру, надію, любов та матір їх Софію. 1 жовтня – День мучениці Аріадни, шанування Молчинської і Староруської ікон Божої Матері. 2 жовтня – День мучеників Трохима, Зосими, Саватія і Дермедонта. 3 жовтня – Свята Православна Церква шанує великомученика Євстафія, сповідника Михайла. 4 жовтня – віддання свята Воздвиження Животворчого Христа Господнього, обрітення мощей святого Димитрія Ростовського. 5 жовтня – День пророка Іони і священомученика Фоки, святкування ікони Божої Матері Услишательниця.